мне бы просто тепла родных. Мне бы любовь только до седин. Больше душевных, меньше гнилых. А к душе кто на связи, это для своих. Польською громадською організацією Help Institute у нас був заключений проект. Зараз проходить один із етапів його активної фази, практичне відпрацювання дій наших рятувальників під час деблокування потерпілих при дорожньо-транспортних аваріях. Ви всі бачите, що у нас постійно стаються дорожньо-транспортні аварії, є постраждалі, потерпілі. На жаль, бувають і загиблі. Тому для того, щоб ми більш якісно і ефективно могли це виконувати свої функції, ми маємо такі проект, завдяки якому буде закуплений новий гідравлічний комплект. Фахівці європейського класу нам проводять навчання сьогодні з представниками Ужгородщини.